У Севастополі після вибухів здійнявся дим над військовим училищем. Із самісінького ранку на території Криму лунали вибухи. Зокрема, дуже гучно було і в Севастополі. Окупаційна влада і місцеві пабліки повідомляли про масовану атаку ударних дронів. Також вони писали і про удари ракетами. Російські телеграм-канали плакалися щодо великого удару по Криму з використанням українських безпілотників та ракет. З Одеси начебто було запущено дві хвилі безпілотників. Перша складалася із 12, а друга хвиля, за такими попередніми оцінками, до 50 безпілотників. Летіли вони над Чорним морем у напрямку Севастополя. Також були запущені ракети, ймовірно, «Нептун» або «С-200». Інші джерела пишуть, що на Севастополь запущено більше 60 українських безпілотників. Крім того, припускають, що по півострову могли вдарити і ракетами «Storm Shadow». Ну, принаймні, такі теорії виголошують окупанти. Тим часом над військово-морським училищем у Стрілецькій бухті Севастополя піднімається величезний стовп диму. Коментуючи прильоти у місті, тамтешній губернатор заявив, що у деяких районах лише невеликі спалахи від падіння уламків безпілотника. Але відео та світлини з місця події свідчать абсолютно про інше. Детальніше цитується повідомлення. Російські військові продовжують відбивати атаку ворожих безпілотників. Черговими засобами ППО перехоплено та знищено ще два безпілотники літакового типу та над акваторією Чорного моря у районі Орлівки та один безпілотник у районі парку Перемоги. Просять закликати спокій, дотримуватися заходів безпеки і залишатися у тимчасових укриттях або безпечних місцях. Ось таке звернення до кримчан нині оприлюднюють тамтешні гауляйтери. Бачимо, що неспокійно у тимчасово окупованому Криму станом на зараз. І бачимо, що окупанти також намагаються приховати усі наслідки, принаймні зараз ось ті начебто офіційні джерела російські намагаються мовчати і зрозуміти, що ж у них там таке відбувається, що ж у них там таке хлопає, як подекуди окупанти називають вибухи, не наважуючись говорити оті власні імена і власні речі про вибухи, про прильоти тощо. Ну, але світлини від місцевих жителів уже з вами можемо бачити на екрані, тож чекаємо на детальнішу інформацію. Що ж це за невідомі добрі безпілотники на Крим полетіли? Ну і також сподіваємося, що інформацію, можливо, від українського генштабу теж незабаром отримаємо і її обов'язково оглянемо. Ми ж з вами тим часом переходимо до важливого, до допомоги нашій країні. Президент США Джо Байден закликав Конгрес виділити додаткові 24 мільярди доларів на військову підтримку України. Пропонується, щоб 8 мільярдів пішли на фінансування контрактів для постачання озброєння, а 16 – на поповнення запасів американського арсеналу. Видання пише, що адміністративно-бюджетне управління Білого Дому запропонувало включити цю фінансову допомогу до пакета рішень. Це потрібно, аби уникнути зупинки фінансування наступною президентською адміністрацією. Передбачено, що із цієї суми 8 мільярдів буде для фінансування контрактних компаній США на постачання озброєння Україні, а ще 16 мільярдів мають піти на поповнення запасів американського військового арсеналу. Однак частина республіканців вже висловила незгоду з цим кроком, вони розкритикували цей запит, тож спостерігаємо за тим, як розгортатимуться події і надалі. Я також нагадаю, що напередодні державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що Сполучені Штати Америки забезпечать Україні усе необхідне, аби, цитую, воювати упродовж 25-го року. 20 листопада адміністрація президента США Джо Байдена також подала до Конгресу заяву про намір скасувати половину боргу України на економічну допомогу, а це приблизно 5 мільярдів доларів. Ось така інформація надходить з міжнародної арени. Нам дуже і дуже важлива ось ця підтримка від різних країн, зокрема від Сполучених Штатів Америки. Я нагадаю, що нещодавно Україна також отримала і дозвіл бити західною далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації. Звісно, на Росії намагалися верещати, кричати і погрожувати, лише не ядерними ударами, так, але все одно це рішення залишилося за Україною. І в мережі минулого тижня оприлюднювали також перші деталі отих влучань, зокрема по Курщині і Брянщині. Говорили про те, що втрати є, і навіть російський диктатор Путін також підтвердив, що насправді через удари по штабах були
і поранені, і загиблі. Ну, чекаємо, якою буде реакція від республіканців. Ми знаємо, що ось те радикально налаштоване крило, воно взагалі проти підтримки Україні. Ну, але також і бачимо, що станом на зараз Дональд Трамп, мабуть, готуючись до офіційного вступу на посаду, який припадає на 20 січня наступного року, а це орієнтовно за півтора місяця, він поки що мовчить стосовно допомоги Україні, стосовно російсько-української війни загалом. Обіцяв там, як ми з вами знаємо, війну за 24 години завершити ще до вступу на свою посаду, але можливо, аналізуючи ситуацію, розуміють у Сполучених Штатах, що це не так легко, як здається на перший погляд.